Вітаю вас, шановні телеглядачі! Чи знаєте ви, чому і нині студенти всіх університетів Європи співають як латиною, так і в перекладах гімн студентів «Гаудеамус»? Українською мовою в перекладі Володимира Литвинова його початок звучить так. «Доки в жилах кров буя, веселімось, друзі! Сплине молодість, як пісня, прийде старість ненависна, помремо у тузі! Гей, короткий плин життя, пам'ятаємо всюди, швидко прийде смерть з косою, забере усіх з собою, ми ж бо смертні люди. Віват, академія! Слава професорам! Слава лекторам, доцентам, бакалаврам і студентам над моря і гори!» Гімн студентів «Гаудеамус» виник у 13-14 столітті в Гейдельберзькому або Паризькому університеті. Автор слів «Гаудеамус» і досі залишається невідомим, бо вірш-пісню створювало кілька поколінь вагантів. Ваганти з латини означає «мандрівні люди» або старофранцузькою «голіарди». Це мандрівні ченці, школярі, студенти Західної Європи 12-13 століть, автори вільнодумної і життєлюбної лірики, що створювалася латиною. За часів середньовіччя у Європі розбудовувалися університети. Довкола них гуртувалися студенти, що любили життя, радість спілкування і свободу. Це знайшло відбиток у збірках їхніх віршів, які так і залишилися безіменними. Навчаючись у різних європейських містах, ваганти знали, що таке бідність і приниження, тому вони не прикрашали життя, а навпаки, розповідали про нього правдиво, до того ж весело. Прикрощам долі вони протиставляли вільне братство і свободу мислення. Ваганти, на відміну від простого люду, прекрасно знали твори античної класики і історії, що вивчалися тоді в усіх середньовічних університетах. Тривалий час пісню «Гаудеамус» студенти передавали із вуст в уста, тому вона має кілька варіантів. А записали гімн «Гаудеамус» уперше в 1776 році. Мелодію обробив ще в 15 столітті фламандський композитор Окенгейм. Ось закінчення пісні «Гаудеамус» українською мовою. Хай дівчата всі живуть, ніжні та красиві, хай живуть і молодиці, чорнобриві, білолиці, добрі, неліниві. Хай живе республіка, і хто нею править, слава матері вітчизні, і добродіям всім, звісно, за їх щедрість слава. Смутку досить, киньте сум, розігніте спини, хай усі ті поконають, що студентам не сприяють, тим чи іншим чином. Освічені і розумні студенти середньовічної Європи стверджували, що людина має бути вільною у своїх думках, мріях і почуттях. Цю ідею поділяють студенти усієї Європи. Віват усім українським і європейським університетам, які чекають на розумних студентів. До побачення. Партнер рубрики Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактионовича Короленка.